найкращу школу зустрічає школярів своїх. Знову свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань. Доброго дня, дорогі наші учні, шановні вчителі, батьки, гості свята і всі ті, хто по праву відноситься до великої і дружної родини під назвою Тернопільська загальноосвітня школа номер 4. У цей чудовий вересневий день, і правда чудовий, сонячний, вся Україна відзначає